День помаранчевого Марса – мої найкращі вітання. Сьогодні у нас теж надзвичайно гарний, сприятливий день – День коня. Дивізня – рух – це життя. Як казав академік Амосов, перебуваючи у нас в Вінниці, я б, будучи в адміністрації цього прекрасного міста, заборонив всі види транспорту, щоб люди були більш здоровими. Сьогодні день надзвичайно також гарний для подорожі, для торгівлі, як і вчорашній день. Він сприяє операціям всіх видів нерухомості – купля, продаж, обмін, оренда і так далі. Сьогодні день дуже гарний для домогосподарок, особливо для тих жіночок, які готують ось ці сухі борщі для наших воїнів-захисників. Вони сьогодні вийдуть надзвичайно смачними. Сьогодні теж, звичайно, обов'язково поспілкуйтесь своїми дітками, чи вони близько, чи вони далеко, чи поряд. Похваліть їх, скажіть, як ви їх любите, які вони вам дорогі. При можливості зробіть маленькі подаруночки. Неважливий подарунок, важлива увага. Сьогодні місяць уже продовжує рух по знаку Лева, який ще вчора ввечері увійшов місяць у цей знак. В дні Лева ми маємо вишуканий вигляд, тобто ми хочемо, щоб нам говорили компліменти, ми хочемо щось смачненьке поїсти, щось шкідливе, щось жирненьке. А в дні Лева наш організм потребує лише білкової їжі. Сьогодні в нас дуже вразливе наше сердечко, особливо попережемо його вранці і ввечері. Не доганяємо транспорт, не біжимо за трамваєм, тролейбусом. Ну і, звичайно, намагаємося цілий день тримати пряму поставу. Так ми допомагаємо роботі нашого сердечка. А в дні Лева дуже добре полікувати протилежний знак Водолій, який відповідає за наші ніжки. Сьогодні ми також згадуємо про день народження в 1738 році Вільяма Гершеля. Англійський музикант, любитель астрономії, будує телескоп, відкриває планету наступну за Сатурном. Він недовго думав, як її назвати. Ясно, за батьком Юпітера Сатурном повинен йти дід Уран, бог неба. Він також відкрив два супутники Урана. Сьогодні ми згадуємо про пророка Авакума. Йому моляться, щоб дітки гарно спали, щоб не були дратівливі і не були плаксиві. Також сьогодні ми згадуємо про запуск Бурана, нашого космічного човника, який двічі облетів нашу земну кулю в перший і в останній раз. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.